Насправді більшості не було, і вона фактично розвали, ще якась там плюс-мінус була більшість в за правління, так скажемо, Третьяка, тоді ще десь було на початку. Пізніше, коли Рівне разом почало співпрацювати з «Слугою народу», фактично її не було. Ситуативні голосування, звичайно, були якісь там, звичайно, їх буде і зараз дуже багато, які там на користь там міста, ми будемо їх підтримувати. А на сьогоднішній момент «Рівне разом», «За майбутнє» і «Слуга народу», їм недостатньо голосів, щоб всі рішення в Рівненській міській раді були проголосовані. Так, прийняті. Тому десь вони шукають в різних там партії і пробують десь там, скажімо, різними способами давити там через адмінресурс і так далі, перетягувати на себе для потрібних рішень. От